Людина, її життя і здоров'я визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю, наголошується у Конституції. Для того, щоб пересвідчитися, чи так це є насправді у нашому місті, далеко ходити не треба. Достатньо лише проїхатися прилуцькими дорогами або пройтися рідними і неповторними тротуарами. Перед очима постає протилежне. Створені цією зимою умови для руху прилучан вулицями несумісні із нормальним і безпечним існуванням. Ситуація виглядає приблизно так. У центрі міста старші люди обережно крокують засніженими ділянками, а дівчата на підборах приймають пози, подібні фігурі шахового коня. Тротуари красиві, тільки не чищені. А якби були почищені, ще краще було б. Люди падають пожилі. От переді мною жінка упала. От підіймали її. Желательно, звісно, щоб було добре, щоб можна було йти і не боятися. Так, видите, ну, вроде як стекло. Дуже скользко і для маленьких діток взагалі неудобно ходити. Взагалі не можна по цих прилуках ходити. Посипати треба було, вбирати чим-небудь. Що це за тротуари? І переходи отам, не трусяться. Чого? Я колись робила в комунхозі 7 років, все було потрусено. А зараз демократія падає. Масові ДТП, які, наче сніг на голову, сиплються на прилучан останнім часом, не дають спокою ні водіям, ні пішоходам. Жертвам підступної ковзанки, на яку перетворилося дорожнє полотно, доводиться витрачати купу часу, нервів і коштів, а їх лексика все частіше поповнюється нецензурними словами. Бо найменше перевищення швидкості або наближення до сусіднього автомобіля може потягти за собою з гаманця сотні, а то й тисячі умовних одиниць, а іноді ціною стають людські життя. З кругом слизько, не можна близько їхати, машина за машиною. Отак і не хороші дороги, слизько. На світлофорах дуже складна обстановка. Розкользувано, нічого не посипано. Псується гума, звичайно, все навантаження на ходову частину автомобіля. І все зачиняє, такі ранці ви затратили зайві. Водії скаржаться, що обминаючи льодові арени та снігові окопи, вони часто змушені виїжджати навіть на зустрічні смуги, що значно знижує безпеку руху. В хокей можна грати, можна так сказати. Чому не посипають? Вопрос такий. Питання слушне і, головне, актуальне. Його ми переадресували директору комунального підприємства «Послуга», яке у нашому місті відповідає за розчистку доріг і тротуарів, запобігання ожеледиці. На жаль, на прохання зустрітися Руслан Ніязов відреагував негативно. А по телефону пояснювати нічого не став, зіславшись на зайнятість і перебування у даний час за кермом. І побажав знімальній групі усього доброго. Чоловіка можна зрозуміти, адже говорити по телефону і кермувати автомобілем на дорозі ковзанці – речі несумісні. А тим часом прилучани продовжують вчитися маневрувати прилуцькими дорогами і тротуарами з надією на весняне тепло, бо до комунальних служб довіру уже давно втратили.